Стільки закривав на століть тебе в країни імені лишали. Тож стань на цю урочну мить, внесіть прапор вільної держави. Степів Таврійських і Карпатських гір зізнався колір синій і жовтавий. Гей недором усім на перегір, внесіть прапор вільної держави. Благословенна велика земля, з хлібами щепів і гей сині. Величні впевнена зійшла зоря на волі України. Повіримо в те, що можемо здолати. І долучаємося до добра і слави. Хай буде з нами правда і Господь. Несіть прапор вільної держави.